17-та сесія міської ради відбулася у п'ятницю, 3 березня. У роботі сесії взяла участь 16 депутатів. На початку сесії депутат Борисов від опозиційної платформи «За життя» намагався завадити роботі сесії. Прошу мені видати планшет для того, щоб я мог голосувати. Ви відсторонені від роботи, тому планшет ви не отримаєте, а присутні можете бути, нема проблем. Ви не маєте права лишати мене голосу. Знову не зрозуміло, а всі права захищайте в суді. Зауваження від депутата Шинкаренка про те, що депутат зобов'язаний спілкуватись на сесії української мови, не подіяло. Крім того, депутат Борисов викликав поліцію на сесію. Після 30-хвилинних суперечок сесія продовжила роботу в нормальному режимі. На початку заслухали заяви депутатів. Депутат Майя Руденко попросила підтримати питання, яке розглядається зараз у Верховній Раді. Законопроект передбачає в тому числі і повернення виплат нашим військовим. Питання грошей. Член бюджетного комітету Верховної Ради Ніна Южаніна знайшла ці необхідні 54 мільярди, оскільки вони з дорожнього будівництва, оскільки дороги нам офіційно заявили, допоможуть відбудувати Європейський Союз, і в них вже є відповідна програма. Законопроект перебуває на розгляді. Я прошу депутатів Славутицької міської ради підтримати цей законопроект, оскільки він потрібний і для всіх славичан, і для військових. Депутат Михайло Шинкаренко запропонував знизити навантаження на мешканців міста у питанні оплати за воду. Так сталося, що там декілька років тариф не піднімався, за цей час складова тарифів виросла, там електроенергія, заробітна плата, все інше. Відповідно, 85 там, чи 80% підняття цього тарифу, воно дійсно болюче вдарило по всім мешканцям нашого міста. Окрім того, хочу зазначити, що вже неодноразово наголошував, і, на жаль, цього не було враховано, напевно, з обґрунтованих причин в цьому тарифі, це відсутність побутинкового обліку, а відповідно 100% обліку споживання послуг водопостачання у зв'язку з відсутністю побутинкових лічильників, побутинкових приладів обліку цієї дане вказаної комунальної послуги. Відповідно, якщо на сьогоднішній день з тих даних, які надає підприємство, там порядка 30% комунальних втрат є, на мій погляд, якщо б у нас були встановлені прилади, побудинкові прилади обліку, то відповідно, можливо, тариф не був би такої величини, тому що обсяг реалізації збільшиться, принаймні, відсотків на 20%. І ще один момент хочу зазначити, що за весь час підприємство двічі, якщо не помиляюсь, подавали розрахунки на підняття тарифу протягом останніх там 2 років. І в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з мораторієм ці тарифи не було прийнято. За цей час електроенергія виросла з 2,50 до 6 з лишнім гривень за кіловат. У зв'язку з цим у мене пропозиція внести в порядок денний проект рішення щодо виділення коштів комунального підприємства КП «Водоканал Славутич» на встановлення побудинкових приладів обліку в розмірі 4 мільйонів гривень. Та всю суму включити закупівлю підприємством КП «Водоканал Славутич» антимагнітних для встановлення на розподільчі прилади обліку з метою для того, щоб уникнути по закону про розподіл на доброчесних платників оплати за комунальні послуги тих, хто, скажімо так, м'яко уходить від виконання своїх обов'язків як споживача. І друге, з урахуванням того, що виконавчий комітет, це повноваження виконавчого комітету і програмне законодавство, яким було на той момент, не коригував тариф, виділити Славутичу водоканалу компенсацію за спожиту електроенергію в розмірі 4 мільйонів гривень і зобов'язати КП «Славутич водоканал» з 1 березня провести перерахунок тарифу з урахуванням виділених коштів 4 мільйони гривень, що в свою чергу, на мій погляд, призведе до зниження затвердженого тарифу на
відсотків 6-7, якщо я не помиляюсь. Пропозиція була пізніше розглянута в рамках порядку денного. Після цього депутати перейшли до порядку денного і першим розглянули питання про присвоєння звання почесного громадянина міста трьом воїнам, загиблих у боях за нашу незалежність. Просимо присвоїти трьом нашим героям: Носкову Євгену Олеговичу, Вялька Володимиру Сергійовичу і Пархоменка Олександру Сергійовичу. І прошу почати все це з хвилини мовчання по всім нашим героям. При затвердженні звіту міського голови щодо діяльності виконавчих органів Слободівської міської ради в 2022 році Юрій Фомічев відповів на деякі питання депутатів, а закінчив звіт зверненням до депутатів. Немає розділення місцевої міської влади на там депутатів, виконком, виконавчу гілку. Всі ми єдина команда, всі ми є влада і всі ми відповідаємо за це місто. Тому цей звіт – це наш з вами звіт. Я вам дякую і прошу голосувати. Крім того, він доповнив звіт інформації про військову частину та АРС. Про військову частину також скажу два слова. Ще в травні місяці було прийнято рішення командуванням про те, що особовий склад має передислокуватися в інше місце з урахуванням логістики до Чорнобильської станції. Разом з тим діалог у нас продовжується. Всі звернення зрозуміло, що ми направляли. Дуже прикро, що ми втратили міністра внутрішніх справ в жахливій катастрофі. Пан Монастирський був справді в допомогу нам, і ми сьогодні ще отримуємо, і сподіваюся, так буде далі, податкові надходження від військової частини, і продовжуємо діалог про те, щоб певний підрозділ залишався тут. Всі їхні побажання, які були до цього часу, ми виконували. Нагадаю, що навіть в цій залі ми приймали рішення про передачу будівлі поліклініки для військової частини, але вони не знаходили ресурсу. Далі були внутрішні можливості переміщення, і рухаємось далі. Не виключаю, що повернемо повністю склад військової частини до Славутича, мова про це йде. Не так все солодко, як малювалось раніше для них. Пропозиції Славутича непогані, не можу розкрити всіх деталей, але справді з цим працюємо. Крім військової частини, Атомремонтсервіс також почались якісь незрозумілі чутки, що може передислокуватись кудись в інше місце. Незрозуміло чому, тому що вони весь час все своє життя в роз'їздах і відрядженнях, і тут точно немає значення відправна точка, звідки вони їдуть. Плюс ту базу, яку вони розвивають в Славутичі, Цхаят, тому жодних намірів передислокації Арса з території Славутича точно немає. На минулому тижні мав зустріч з президентом НЕК «Енергоатом» Петром Борисовичем Котіним, обговорювали це питання, для нього це просто новина, і таких розмов і намірів в НЕК «Енергоатом» не розглядають. Натомість розглядають можливість розвитку Чорнобильської зони не лише в частині централізованого сховища, а й в частині використання тієї інфраструктури, яка є. ЧАЕС отримала запит від НЕК запропонувати декілька майданчиків. Це майбутнє, це не завтрашній день, це декілька років майбутнє щодо будівництва малих модульних реакторів. Досить тривалим було обговорене питання про реорганізацію комунального некомерційного підприємства «Славутичська міська лікарня». Цей крок є важливим. На даний час у Київській області залишилось тільки два підприємства, де первинка та вторинка, вони об'єднані. Але це різні напрямки надання медичної допомоги цим пацієнтам. Первинка займається виключно амбулаторною діагностикою, амбулаторним прийомом та амбулаторним веденням пацієнтів. Вторинка займається вже стаціонарно спеціалізованою допомогою цим пацієнтам. Сенс відокремлення. На даний час різниця пов'язана із поводженням себе із Департаментом охорони здоров'я Київської обласної військової адміністрації та міністерством, оскільки багато запитів, які йдуть від департаменту, вони вже виключно стосуються первинки. Для первинки вже є, як то кажуть, свої чат, там, де вони виключно самі спілкуються між собою, директора цих первинок, та вирішують свої питання самостійно. З приводу розвитку лікарні як підприємства, відокремлення первинки не буде якоюсь катастрофою для лікарні, це логічний та аргументований шаг.
З приводу розвитку вторинної медичної допомоги, тож, ну, великої будівлі КНП СМР, ми законтактували з НЗСУ. В тому році у нас були одні суми, це 57 мільйонів 700 тисяч гривень на рік. В цьому році це 21 мільйон гривень на рік. Нам, ну, 2900 виділили кошти від НЗСУ. Це в першу чергу пов'язано з статистичною інформацією, яку на себе збирає Національна служба здоров'я України. Це був січень, липень та серпень. Я думаю, всі розуміють, що ні в січні, ні в липні, ні в серпні великої кількості пацієнтів у стаціонарі або у лікарні не перебуває. НЗСУ вибирає такі місяці, які їм будуть вигодні для підписання контрактів з лікарнями, оскільки чим менше ми пролікували за певний період, тим для них краща умова для контрактування. Також з приводу відсутності фінансування, це пов'язано з відсутністю COVID-19. Не як хвороби, а як пакета. Цей пакет у минулому році дав лікарні близько 13 мільйонів гривень. Його зараз ліквідували, оскільки ковід хоч і є, але він, як то кажуть, не на часі. Став звичайною хворобою. Так, умови лікування пацієнтів з ковідом нікуди не діли. Тобто маски, бахіли, халати, ліки і так далі. Але його додали до лікування по загальним напрямкам, по загальним пакетам. Також в нас немає пакету, який був в минулому році, це готовність до надзвичайних станів. Там пакет коштував лікарні 12 мільйонів на рік. Його нема, оскільки Славутицька ОТГ не має у собі 200 тисяч населення. Це постанова Кабінету міністрів України. В нас немає 200 тисяч, нам пакет не дали. Нам треба реорганізуватися. Тобто медицину залишити медициною. Тобто це стаціонарне відділення, розвиток стаціонарних відділень та розвиток того, що є на зараз. Але реорганізуватись в плані комплексного підійти до реабілітаційної медичної допомоги пацієнтам, будь-то військовослужбовці, або будь-то населення міста Славутич, або Чернігів, або Київська область, або вся Україна. Для нас це не є великою проблемою, кого лікувати, оскільки в НЗСУ кошти йдуть за пацієнтом. Ми можемо хоч зі Львова людей в реабілітації наші лікувати. Тобто зараз це на часі, зараз ми хочемо розвивати саме реабілітаційну допомогу, щоб вона нас зробила більш фінансово стійкою по відношенню до загального фінансування від НЗСУ. НЗСУ на даний момент фінансується за рахунок донорів, тому суми фактично відшкодування зменшуються до 75% порівняно з минулим роком. І лише на заробітну плату та на ліки. 75 на заробітну плату, 15 на ліки. Але ж ми повинні дивитися на інші речі. Це забезпечення медичного процесу, розходники, миючі, чистячі і так далі, харчування. Це те, що взагалі не входить в фінансування пакету з НЗСУ. Крім того, що у нас в лікарні утримуються працівники, які надають допомогу понад обсяг пакета медичних гарантій. І тому прошу внести зміни до програми охорони здоров'я. На завдання 2 – це утримання структурних підрозділів працівників, які надають допомогу понад обсяг медичних гарантій, 2 986 тисяч 157 гривень. Також є кредитна заборгованість за минулий рік. По програмі минулого року це ремонтні роботи 93 тисячі 444 тисячі, ремонт покрівлі. І тому програма на даний момент, обсяг витрат буде складати 26 мільйонів 659 тисяч 977 гривень. Крім того, директор лікарні відповів на запитання депутатів міської ради. Кожен квартал Національна служба здоров'я України переглядає наші діючі контракти, які є. Вони можуть їх змінити як в сторону збільшення, так і в сторону зменшення. В залежності від того, як ми будемо показувати, як ми працюємо. Але це НЗСУ. Їх не дуже бентежить, в якому стані та в якій ситуації перебуває діюча громада. Чи ви лікуєте 5 тисяч, чи ви лікуєте 200 тисяч населення. Ця ситуація для нашої лікарні не унікальна. Зараз в такій
ситуації опинились всі лікарні. Ірпінська лікарня – зменшене фінансування на половину. Макарівська лікарня – було фінансування у минулому, ну, вони, як і ми, невеличка лікарня, примерно такий же штат, і такі ж в них були законтрактовані послуги, як і в нас. У тому році вони отримали 60 мільйонів гривень від НЗСУ. В цьому році їх законтрактували на 16 мільйонів. А у депутатів були цікаві пропозиції. Лікарі, згідно постанови, кому отримували там доплату, виплату заробітної плати до 20 тисяч гривень, це там законодавством регламентувалося, то в цьому році, в зв'язку з таким недофінансуванням, вони отримують лише, я так розумію, оплату частини і все, так? Раніше зарплата у них була 16 тисяч гривень, то зараз 9, 10, 11. Середній лікар у нашій лікарні отримує 8, ну, 9 тисяч гривень, скажімо так. 9, 10 – це максимально. Тому є в мене така пропозиція там, до депутатів, від їх положення і зробити хоча б невеличку доплату. Я розумію, що там міським бюджетом до 20 тисяч не потягнемо, але хоча б там, 5 тисяч гривень додати нашим лікарям, щоб вони отримали 12, 13, 14 тисяч гривень. Ну, теж не буде, якщо 5 добавлено. Лікарів на другій ланці там, в районі 30 лікарів. 150 тисяч на місяць. Ще додатково для того, щоб підтримати наших лікарів. Програму, тому що це не медичні гарантії, це програма стимулювання та заохочення медичних працівників. Вона повинна навіть йти по іншому ходу. Міський голова дав завдання Олександру Ленкевичу розглянути цю пропозицію, щоб з квітня була можливість почати виплати. А ще депутати побажали нашій лікарні покращити якість послуг, щоб мешканці міста не шукали альтернативи у Чернігові. Стратегія – це план. Тому я очікую все-таки не просто розмову, а якоїсь дати і цифри, щоб ми цей план побачили. І ми зрозуміли, куди ми йдемо. На сесії було розглянуто 47 питань. Докладніше, з ходом сесії можна ознайомитись на офіційній сторінці виконкома в Ютубі.